Дякую, що залишаєтеся на сьомому телеканалі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Рада посилила відповідальність для тих, хто продаватиме електронні цигарки дітям. Наскільки це буде дійсно на практиці? Будемо розбиратися найближчі півгодини. Гості студії Наталія Мироненко, адвокат. Вітаю вас. Вітаю. Євген Стельмах, адвокат, і Євген Іванченко. Також адвокат. Зовсім скоро до нас має долучитися ще один адвокат. Це Андрій Степаненко. Чекаємо його. Я так розумію, що зараз є затори у місті, так, через негоду, хоча нам обіцяв, знаєте, Армагеддон. На щастя, поки що ми його не бачимо і сподіваюся, не побачимо. Долучайтеся до нашої дискусії, бачите телефон студії, є номер Viber, будь ласка, пишіть та дзвоніть. Отож, сьогодні Рада проголосувала за цей документ. Відтепер відповідальність становитиме від 6800 гривень до 13600 гривень. Окей, штрафи так будуть збільшувати, але питання в іншому. Чи дійсно на практиці ми побачимо те, що дітям не продаватимуть не лише електронні цигарки, але й звичайні тютюнові вироби? Пані Наталю. На теперішній час існує відповідальність, яка передбачена в Кодексі про адміністративні правопорушення. Вона існує вже не перший рік, тому додаванням заборони і відповідальності за продаж електронних цигарок – це доповнення тієї відповідальності, яка вже передбачена і вона існувала раніше. Якщо не помиляюсь, по відповідальності там до 23 тисяч гривень, 1400 гривень. Неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто це не 13600, а 23600, якщо я не помиляюся. Але я знаю, що така відповідальність є, вона складає... Зараз вам назву точно. Ні, 13600, то повідомляється. Там 1400 в Кодексі про адміністративні правопорушення, 1400 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це не 17 гривень помножити, це 23 тисячі. Ну, значить, щось наплутало в законодавчому документі. Так, я з цією нормою вже не перший рік стикалася. Це норма регламентує також і продаж пива, алкогольних напоїв. Це стосується заборони продажу на території громадських місць. Це стосується норми також і школ, ну і так далі. Тобто це відповідальність на тих суб'єктів господарювання, які зараз здійснюють, незважаючи на заборону, все ж таки, діяльність, і їх на них складаються відповідні протоколи про адміністративні правопорушення, і в судовому порядку ця сума повинна бути стягнута. Що стосується електронних цигарок, дійсно, це тема дуже актуальна, тому що багато підлітків, вони перейшли від звичайних цигарок, вже не електронні, тому що їх нібито можна курити і вдома, чи в приміщенні. Нібито вони не вважаються такими ж нібито безпечними, але фактично доведено, що такі цигарки, вони також шкодять здоров'ю, тому що містять і небезпечні речовини, і хімічні якісь речовини, які не вивчені. Неважливо зараз зазначити з впевненістю, що це такі речовини в подальшому не зашкодять здоров'ю чи там, ну, не вплинуть на якісь процеси в організмі. Дивіться, куріння є куріння. Тут неважливо, чи це звичайна цигарка, чи це електронна. Так. Я дуже часто бачу по місту ось підлітків, не знаю, там років 14-15, і в усіх є ось ці електронні цигарки. Ну от вони вважають, що це нібито не шкодить здоров'ю, і цей міф, він вже прийшов до нас з Сполучених Штатів Америки, з Європи, де це в усіх місцях, де це відбувається, так, це, ну, більш безпечні так звані цигарки чи не цигарки, щось таке, що мають майже кожна людина. Тому хочу зазначити, що дійсно відповідальність повинна бути. Я вважаю, що це, ну, ця норма, вона потребувала внесення змін, тому що це питання раніше не регламентувалось, не було відповідальності, зараз така відповідальність є. І це добрий крок для того, щоб все ж таки покарати тих осіб, які раніше продавали неповнолітнім електронні цигарки та відповідні
жидкості, да, для цього. Тому це добрий крок, по-перше. По-друге, хочу зазначити, що це не буде, може не бути дієвим механізмом для того, щоб запобігти такому продажу. Тому що і раніше відповідальність існувала, як я вже казала, і складались неодноразово протоколи, тобто суб'єкти господарювання на це не реагували. Для того, щоб отримати прибуток, для них було неважливо, кому продавати, чи дорослим, чи підліткам, чи біля школ, де це взагалі заборонено і така відповідальність існує, це нікого не від чого не удержувало. Не звільняло. Так. Не звільняло. Але мені здається, що все ж таки... Ага, давайте запросимо до нашої студії ще одного гостя. Андрій Степаненко, адвокат. Дякую, що встигли. Що там у місті? Затори великі? Пробки сплошні. Ну, ось бачите, те, про що ми постійно говоримо. Так, до нашої теми. Наталія сказала, що це дуже хороший крок з боку парламенту, але питання в іншому. Чи будуть боятися реалізатори ось цих штрафів? І чи не повториться у нас ситуація, що, можливо, там місяць ніхто не продаватиме дітям ці електронні цигарки, а потім всі, знаєте... Не що продавати? Яко кажучи, не хотів інше слово застосовувати. Ні, на самом деле, я теж согласен з тим, що це позитивний шаг. Все, що направлено на уменьшення потребління наркотических веществ, алкоголя, никотина, это, безусловно, позитивные шаги. Что касается контроля и исполнения, у меня более оптимистичное мнение по этому поводу, поскольку у нас, всем известно, запрещена продажа несовершеннолетним алкоголя и сигарет, и, в принципе, в той или иной мере это соблюдается. На первых порах после введения это не соблюдалось, но сейчас я понимаю, что это соблюдается, поскольку нередко вижу, когда просят предъявить паспорт у людей, которые молодо выглядят, при продаже им и сигарет, и алкоголя. Поэтому я вам скажу, что у меня инкулы пытают. Ну, это можно гордиться этим фактом. Но, тем не менее, я думаю, что на первых порах действительно будет какой-то стабилизационный период, когда будут эпизоды, будут составляться протоколы, будет заработок для полиции, опять же. Вот. Но через какое-то время, там полгода, год, я думаю, что выровняется ситуация и с электронными сигаретами, и с обычными табачными изделиями. І, в принципі, правила будуть общі для всіх. Дякую, пане Євгене Іванченко. Давайте я спробую тоді додати. Я також хочу звернути увагу, що це є позитивним кроком, але основне питання не в тому, що збільшують розмір самого штрафу чи зменшують, ми так і не зрозуміли на даний момент. Питання саме в контролі, і мені здається, для держави, для поліції це гарна стаття, якою вони можуть наповнити бюджети, якщо будуть цим займатися. Ну, можливо, їм потрібно в поліції там створити департамент якихось менеджерів, які будуть просто ходити фіксувати щоденно там департамент боротьби з тютюнопалінням. Так. Можливо, в такому контексті. І тоді, можливо, через деякий час почне все змінюватися. Я так розумію, в даному законопроекті більше зробили, можливо, акцент саме на електронних сигаретах, які в нас, в принципі, вони є, ними користуються, вони начебто не заборонені, але вони не те, що не заборонені, вони не були ніяким чином не врегульовані на законодавстві. Давчому рівні, можливо, в цьому доповнення є певне. Чи буде воно працювати на практиці? Ну, будемо сподіватися так. Я також вважаю, що абсолютно любе паління, там, тютюнове чи електронні сигарети, вони викликають певну залежність і позитивно не можуть впливати ні на тих людей, які це викурюють, ні на тих, які оточують і дуже пригнічуються, коли поряд хтось задимлює всіх остальних. У нас довгий час не могли заборонити курити електронні цигарки в громадських місцях, тому що не було чіткого визначення. Не було врегульовано так це питання. Ну, можливо, під цей закон будуть зараз і забороняти, можливо, будуть ще якісь зробити доповнення, але все-таки мені здається, основною тезою даного законопроекту має бути все-таки врегулювання, контроль якийсь певний за продажем і за їх використанням, уже якщо продали тут. Ну, знову ж таки, як воно буде працювати на практиці, згоден з колегою, що воно якийсь час попрацює, потім у нас з'являться якісь нові ситуації, де треба буде на них реагувати. Можна сказати. Дякую, Євгене.
Ситуація з електронними цигарками вже давно потрібно було якось контролювати цю ситуацію. Я хотів би зазначити, що саме визначення, що таке електронні цигарки, з'явилося лише в травні цього року в Податковому кодексі. І, на мою думку, це все потрібно було робити тоді, коли вони ставали тільки популярними. Потрібно було зробити якісь чіткі визначення, чіткі межі, хто може користуватися, хто не може користуватися. Дітям, звичайно, заборонити. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дійсно, ці речовини, які використовуються для паління в електронних сигаретах, вони є шкідливими для здоров'я. Тому в будь-якому випадку це правильний крок. Щодо контролю, питання доволі риторичне з правоохоронними органами, оскільки все місто замальоване повідомленнями про те, що там про продаж наркотичних речовин, солі і так далі, тому подібне. А з цим не можна ніяк побороти наркозалежність і продаж цих наркотичних речовин. А тут питання стосовно електронних цигарок, я думаю, що практика покаже, яким чином це все буде. Давайте будемо чесними. Навіть звичайні цигарки можна купити дітям. Є такі точки, я не кажу про супермаркети, там дійсно вимагаються документи. Але якщо взяти звичайні кіоски, або там, коли торгують поштучно, цими цигарками купити для дітей немає проблем. Це заборонено. Але ж купують. Я в продовження тези свого колеги хочу зазначити, що дійсно зараз передбачена кримінальна відповідальність за вживання наркотичних речовин, кримінальна відповідальність, але це також нікого ні від чого не зупиняє вживати, зупиняє робити ці закладки, так і не зупиняє кримінальну навіть відповідальність, а це адміністративна відповідальність, яка, я вважаю, що навіть посилення такої відповідальності та збільшення суми штрафу до 23 800, я перевірила, це невелика відповідальність. Якщо відповідальність буде більш суттєвою, якщо будуть штрафи близько 170 тисяч гривень, як це передбачено щодо порушення карантинних заходів, так? Але це буде, на мою думку, це буде більш дієвим для тих суб'єктів господарювання, які зараз, як ви кажете, незважаючи на заборону, все ж таки продають підліткам ці речовини. Але, я перепрошую, але якщо врахувати ситуацію з правоохоронними органами, можна бути впевненим в тому, що на цьому будуть зловживання, і працівники правоохоронних органів спокійно будуть провокувати людей на продаж таких речовин і цигарок, оскільки ситуація не нова. Приходить людина, яка на вигляд виглядає навіть старше, ніж 18 років, але паспорт їй менше, ніж 18 років. Ось, будь ласка, працівники правоохоронного органу направляють цю людину, їй продають начебто, і на цьому вже виростає справа про адмінправопорушення, на особу продавця складають протоколи, відправляють в суд. І в суді вже потрібно буде доказувати, яким чином. Я з вами повністю згодна. Питання провокації є, але це питання провокації, вони будуть всюди і завжди, тоді, коли працівники правоохоронних органів, вони, маючи на меті все ж таки, в деяких випадках, коли мають місце такі показові випадки щодо того, щоб показати розкриваємость, так, в певній категорії справ, вони будуть робити частини тих дій щодо вишукування порушників і будуть ставити галочки на те, що вони все ж таки розкрили, покарали, так, якихось порушників. А на деяких хтось випадках вони будуть звання, а на деяких випадках вони будуть все ж таки заробляти гроші. Це питання не нове. Але якщо ми посилимо відповідальність, і така відповідальність буде складати все ж таки не 8 тисяч гривень і не 20 тисяч гривень. Якщо це буде відповідальність більше 100 тисяч гривень, все ж таки суб'єкти господарювання вони задумуються, чи треба все ж таки продавати. Чи не треба продавати? Більша сума штрафу, тим більше ризиків корупції. Ризики корупції є, але в нас також передбачена кримінальна відповідальність на посадових осіб, які будуть, якщо вони будуть йти на ризики, ніколи не зупиняли, але будуть показові також випадки щодо викриття таких осіб, які, зловживаючи своїм службовим становищем, будуть заробляти кошти на тих ситуаціях, про які ви казали. Тим паче, якраз Зеленський вимагає від антикорупційних органів якомога більше показових посадок. Так. Тут
можемо побачити. Якось був свідком такої ситуації, жіночка продала дитині, підлітку, 13 років, цигарки. І одразу ж тут з'явилася поліція. Жіночка залишила своє місце і каже, це не моє. І все. А відео доказу немає. Ну, ми всі юристи, ми розуміємо, якщо немає доказів, немає перспективи справи в суді. Тому, якщо це не задокументоване, це, на жаль, випадок. Їй легше втратити цей товар, бути, там, не знаю, так, на суму 1000 гривень, ніж заплатити там більшу суму. Відповідальність не наступить, тому що нема доказів. Я вам навіть більше скажу. На самом деле, у нас є такий інститут, як банкротство фізичного лиця. Если у человека нет никакого имущества или он собирается в будущем банкротиться, он может по протоколу в час получать, ему будет безразлично, он в кучку будет складывать, потому что он знает, что он по ним все равно ничего не заплатит. Поэтому на самом деле это уже юридические ходы, юридические инструментарии защиты. Не учите. Да, сейчас научу плохому. Вот. Но тут нужно понимать, что закон, он как рыболовецкая сеть. Да, есть быстрая, хитрая, шустрая рыба, которая уходит из сети, но львиная доля косяка остается внутри, в этой сети. Да, вот так работает закон. Поэтому, да, безусловно, будут какие-то хитрецы, которые будут оставлять, там, говорить, это не мое, которые будут собирать протоколы, коллекционировать, понимая, что они никогда не будут исполнены. Но львиная доля операторов этого рынка через какое-то время встроится в эти новые правила. Им проще будет сказать, что иди ищи там взрослого, пусть он тебе купит, или мальцы сами будут бегать искать кого-то, чем действительно совершить акт продажи несовершеннолетним. И помимо этого еще должен заметить, что если будут, вот, как вы выразились, провокации, вполне возможно, что они будут, но составленный протокол – это еще не исполнительный документ. Конечно. Он отправляется в суд, и в суде человек имеет возможность доказывать. Просто говорите, ну, приведите вот этого ребенка, да, там, которому я продал, и вот судья, ваша честь, определите, как по-вашему, есть сомнения. В законе написано, если есть сомнения, то нужно потребовать паспорт. Вот у меня не было сомнений. Да, человек скажет, оценочное осуждение. Вот у меня не было. Вот если вы скажете, что он молодо выглядит, пишите штраф. А если согласитесь со мной, что нет сомнений, что он взросло выглядит, и нет оснований спрашивать паспорт, освобождайте мене від відповідальності. Поэтому это еще будет спор на самом деле. То есть это еще не приговор. Але практикуючі юристи знають, як розглядаються справи про адмінправопорушення. Ми приходимо під кабінет, да, і бачимо 100 чоловік, і помічник розказує, хто готовий штраф, той йде платить, хто не готовий, той буде доказувати свою правоту в суді. Тому тут доволі риторично. Побачимо, як практика покаже. І ну, без фахівця в галузі права також довести щось буде неможливе. Тому що прийде цей правопорушник без адвоката, йому скажуть, ти платиш штраф, чи тебе вже наклали штраф в такому-то розмірі, йди плати. І він не буде знати, що робити в цьому випадку. Як практика показує, вони вже звертаються після того, як вже отримали штраф. Все відбулося, так. Чи знаєте, дуже є така тенденція, особливо у невеличких населених пунктах, коли самі батьки просять дитину купити там їм або алкоголь, або цигарки, бо, мовляв, продавчиня то знає, що це купується саме для батьків, а не для дитини. Ну и уровень алкоголизма в селах, детского алкоголизма намного выше. Там действительно меньше контроля, меньше уровень культуры, меньше уровень просвещения, меньше уровень здравоохранения. Поэтому это на самом деле системная проблема, а не проблема только оборота алкоголя и табака. Поэтому здесь так будет до тех пор, пока селом не займутся. То есть это уже зависит от местных органов власти, от уровня культури в конкретному населеному пункті, від рівня ограничений, контролю за ним. Навіть якщо набрати село, велике місто, ось продавчиня, припустимо, знає батьків прекрасно. І дитина приходить і каже, мені там батько попросив купити пиво. Продавчиня йому відпустить, тому що... Или скаже, у мене тут камери. Іди скажи папі, що я під камерами, я це робити не буду. Це свідомо продавчиня так зробить, а несвідомо може продати. Може, може. Получить штраф один раз. В принципі, цього хватить. Ну, якщо буде зафіксовано це. Ну, да. Ну, якщо буде, ну, для цього ж має магазин надати відео з камер спостереження. Ну, це тільки по запросу. А магазин у цьому не зацікавлений. Ніхто заморачуватися не буде, да. Да. Вони скажуть, що це макети, камери, вони взагалі не працювали. Ну, якщо виходити з суті кодексу про адмінправопорушення, то сам протокол про адмінправопорушення, який складає працівник правоохоронного органу, вже є доказом.
Тому що визначення докази в справах про адмінправопорушення якраз є, що таке докази? Перший йде протокол про адміністративне правопорушення. Все. Да, но он оценивается в совокупности с другими доказательствами, которые не имеют наперед установленной силы. Поэтому, если дать целую кучу других доказательств, свидетельствующих об обратном, соответственно, ну, по крайней мере, по карантину замечательно ломаются эти протоколы. И тут проблем с обжалованием, с выигрыванием таких судов нет. Ну, я не согласна з формулювання щодо доказу, тому що протокол все ж таки як документ – це форма, яка фіксує ті відомості і ту інформацію, яка була зафіксована працівниками поліції. Так? Ця інформація в протоколі відображається. Ну, це конкретна особа відображає свою позицію по справі. Питання до законодавця. Законодавець визначає, що докази, вони, от я погоджуюся з вами, що вони оцінюються за внутрішнім переконанням під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. І якщо буде особа, яка притягується до відповідальності, вона може подавати відповідні клопотання, витребувати відповідну інформацію, викликати свідків під час розгляду справи про адміністративні правопорушення. І саме у сукупності цих доказів суд повинен приймати відповідне рішення, але не тільки на підставі того протоколу, який був складений зацікавленою особою, яка складає цей протокол. Знаєте, ми якось проводили експеримент, попросили знайомого нам підлітка купити пиво, все це фіксувалося на відео, підлітку продали, і ми з цим відео пішли до поліції. В кінцевому результаті справу просто зам'яли. І тобто ви зробили провокацію? Так? Це була провокація, так, але ж ми хотіли показати, що дійсно підлітки можуть спокійно собі купити алкоголь. Ну, бачите, про що ми десь говорили. Ми на законом чинили. Може, ну, не провокація, так? Може, це був п'ющий підросток. Ні, тут вже питання в тому, хто має збирати докази. От я вважаю, що має збирати докази саме той орган, який уповноважений складати протоколи. А тут збирає докази фізична особа там, чи можна це вважати доказом? Ну, окей, у мене є відео, на якому там продавчиня продає або цигарки, або алкоголь підлітку, або дитині. Я з цим відеодоказом іду до поліції. Чи далеко мене зашлють? Ми з цим зіштовхнулися тоді, коли почалася реформа правоохоронних органів. Саме тоді дуже часто до поліції зверталися громадяни з фотоматеріалами, з відеоматеріалами, як водії порушують правила дорожнього руху. Абсолютно неможливо було притягнути цих осіб до відповідальності з точки зору поліції. Відмовлялися притягувати, от і все. Така була позиція, да. І стосовно якраз кодексу про адмінправопорушення, да, ну все ж таки, моє переконання в тому, що збирати ці докази мають працівники правоохоронного органу, якщо вони уповноважені складати протоколи. Але вони і можуть, тут неоднозначна ситуація з практики, але вони і можуть при великому бажанні, якщо є вказівка з гори або правильні настанови, вони можуть і по відеоматеріалу теж скласти відповідний протокол і в подальшому відправити його в суд. Тобто ситуація неоднозначна, як взагалі з кодексом про адміністративні правопорушення. Так, але тут я дійсно, знову-таки з вами не погоджуюсь, тому що особа, яка уповноважена складати протоколи, вона не повинна в обов'язковому випадку збирати докази. Це от можу привести приклад щодо складення протоколів відносно осіб, які не відповідають на адвокатські запити. У нас є Рада адвокатів Одеської області, яка уповноважена складати протоколи про адміністративні правопорушення. Але Рада не повинна збирати якісь докази. Повинна збирати докази саме та особа, яка звертається з відповідною заявою про вчинення адміністративного правопорушення. Не повинна сторона, яка складає протокол, самостійно збирати докази. Такі докази, на моє переконання, повинна збирати та особа, яка вважає, що було вчинено адміністративне правопорушення. Тому що відповідно до кодексу про адміністративні правопорушення є потерпіла особа, є визначення, так, потерпілої особи. Є таке визначення? Є в кодексі. Тому особа, яка вважає себе потерпілим, вона може також надавати докази щодо складання протоколу про адміністративне правопорушення. Виходить, якщо я стаю свідком правопорушення, то я сам маю збирати ці докази? Якщо ви є потерпілою особою, ви маєте на це якщо право. Якщо я свідок. Ви маєте право, якщо ви потерпіла особа, надавати докази щодо вчинення іншої особи, яка буде притягатися до адміністративної відповідальності, щодо наявності складу адміністративного правопорушення та наявності в діях відповідної особи складу адміністративного правопорушення. Тобто доведення і доказування тих обставин, які є складом адміністративного правопорушення. В даному випадку це продаж алкоголю чи продаж електронних сигарет.
А я еще дополню. Согласны? Да. В бланке протокола написано, есть раздел «Протокол складанного присутности понятых». Так. Пояснение понятых – это пояснение свидетелей, которые являются доказательством. Поэтому полицейские собирают доказательства. Они составляют протокол в присутствии свидетелей, чьи показания будут доказательством. Помимо этого могут вести еще видеозапись с помощью этих камер мобильных своих. Поэтому, в принципе, ну, неправильно говорить, что они только лишь составляют один документ. Это хорошо, если они составили без понятых, не проинформировав о правах, без видеозаписи. Это прекрасно, потому что легко будет разбить потом в суде такой протокол. Но если делать все по правилам, как, собственно, и написано в бланке протокола, то там должны быть понятые, опционально может быть видеозапись, могут быть пояснения других людей, могут быть видеозаписи, снятые с внутренних камер, но это уже кто, насколько сильно взъелся на этого человека и хочет привлечь его к ответственности. Но, в принципе, по умолчанию протокол составляется в присутствии понятых, которые и являются доказательством этого самого протокола. Я все ж таки до того веду. Ось я стою свідком правопорушення. Припустимо, так. У магазині продаються цигарки і алкоголь дитині. Я так. Все це можу зафільмувати на телефон. Так. Що мені робити далі? Вы в этом случае становитесь заявителем, обращаетесь в полицию, говорите, что вы стали свидетелем административного правонарушения и просите дать оценку собранным вами доказательствам и в случае, если действительно присутствует эпизод административного правонарушения, составить протокол. А дальше уже полиция сама решает. Вы не можете их заставить составить этот протокол. Ну, если они считают, что этот человек взрослый выглядит, ну, вот точно ему больше 18 лет, и потом где мы его искать сейчас будем? Вот таким вот образом. Поэтому здесь действительно, без того, что вот коллеги назвали провокацией, достаточно сложно скомпоновать дело целиком, весь доказательственный след. То есть нам нужен человек, который не достиг 18 лет, который даст пояснение, да, я купил сигареты, мне их продали. Нам нужны полицейские, которые составят этот протокол. Понятые, пара человек, которые скажут, да, мы тут вот в очереди стояли, действительно, вот, была продажа. Видео, может быть, какое-то. То есть тогда можно будет создать целостное, красивое дело, которое хороший адвокат не сможет развалить, и таки привлечь человека к административной ответственности. Но это очень лезный процесс, на это может пойти много времени. И тут самое интересное. Истекает срок привлечения к административной ответственности. Дело поболтается 3 месяца в суде. Человека признают виновным, но к ответственности не привлекут и штрафа не будет, потому что истекли сроки. Ну, это право. В нем миллион таких вещей, которые... И тому, разумеете, багато хто закрывает очи на такие правопорушения, потому что не хочет втягиваться в эту тяганину. Ну, вы имеете в виду людей, которые просто стоят рядом и видят, что это так, совершается? Так, я зараз веду до цього. Согласен, но согласитесь, что люди, которые стоят рядом и видят, как цыганка кошелек вытаскивает, тоже не особо хотят вмешиваться в процесс. Ну, вот такие у нас люди. Мы, да, действительно игнорируем, когда административные правонарушения, когда преступления совершаются. Как это говорят? Моя хата с краю. Да? Вот. Действительно, есть это ментальность. Это уже вопрос ментальности. И здесь вряд ли мы что-то сделаем, то есть нам как-то с этим жить, нам как-то оптимизировать право так, чтобы оно работало без участия каких-то отдельных. Тут має працювати правоохоронна система. Да? Да? Да. Ну, я можу сказати, що правоохоронна система повинна працювати. Я в цьому випадку погоджуюсь з колегою відповідно до того, що повноваження у співробітників правоохоронних органів, вони обмежені, і діяти відповідна посадова особа повинна тільки в межах наданих повноважень. Якщо повноважень нема, та відповідно нема можливості скласти цей протокол за наявності навіть свідка, який надасть всю доказову базу, який повинен на законодавчому рівні все ж таки регламентовано, що і свідок може звернутися, надати відповідні докази, і вони можуть бути взяті до уваги для складання протоколу. Тому що люди... Не тому не звертаються навіть до правоохоронних органів, що не хочуть потім кудись ходити в суди, а вони розуміють, що вони звернуться і не буде жодного результату, що у нас неефективна правоохоронна система, і що якщо навіть вони звернуться до правоохоронних органів, не буде жодна особа покарана, не буде наслідків таких, як вони повинні бути, які вони прописані в законі. Хоча є принципові люди, які доволі справу до кінця, кожен день ходять до поліції. Ви знаєте, дійсно, от такими людьми можна гордитися, але я хочу провести аналогію. У нас нікотин, ну, це якби наркотик, да, слабий, який визиває психологічну залежність. Я хочу провести аналогію з наркотиком сильним, з кодеїном. От є у нас аптеки, які торгують кодеїн з содержащим веществом безрецептурно.
То есть положено по рецепту продавать, продают направо-налево. Естественно, там стоят очереди наркоманов, которые покупают. И есть активисты, которые периодически выявляют эти, делают закупки под видеозапись, выявляют эти вещи. Потом активисты превращаются в так называемый коммерческий активизм, когда аптеки садятся на абонплату, и больше у них никто ничего не выявляет, и они отлично продолжают торговать. Такое было і раніше, такое є зараз, такое буде до тих пор, поки нормально. Ви зараз засуджуєте таких активістів? Я осуждаю комерційних. Я бачив, як вони діють. Вони заходять активістів. До аптеки і просто вилучають цей товар. Вони заходять на, не знаю, приватна, не приватна територія, ображають інколи цих фармацевтів, вилучають товар і так далі. Ну, это грабеж или разбой, в зависимости от того, угрожали они при этом или нет. Но... Таких відео дуже багато, і навіть в Одесі проводили подібні рейди. Я не хочу називати організацію. Ну да, ну просто в этом случае не наносят материальный ущерб, товар-то легален. Нелегален акт продажи без рецепта. А если, соответственно, у вас забирают ваше имущество... Але ж фармацевти керуються тим, що там одну або дві пігулки можна продавати без рецепта. Да, два, один блистер, по-моему, можно продавать. Так. Два. Вот, не принципиально. Ну, продают, естественно, там, в принципе... Почему работает эта система? Потому что ничего не мешает продать там два блистера того же катерпина наркоману, который выходит, становится в конец очереди и совершает новый чек, новую покупку. И все в рамках закона, да, и это на потоке. И это все на потоке. То есть, как это говорят, алкоголь в малых количествах безвреден, да, в любом объеме. Поэтому точно так же и они действуют. То есть они продают этот катерпин-кадепсин малыми количествами этим наркоманам, и только за счет этого им удается оставаться на грани закона, не преступая его. Хотя антисоциальный компонент присутствует при этом. То есть людей сядят на достаточно тяжелый наркотик, который уже физическое привыкание вызывает. Давайте будемо чесними, люди самі сідають на цей наркотик, ніхто їх не змушує це робити. Ну, самі, согласен, да. Но вопрос в том, что я сейчас говорил о коммерческих активистах, то есть о том, кто занимается таким вот выявлением не для того, чтобы прекратить деятельность точки, а для того, чтобы улучшить свое финансовое положение за счет нее. Вот тут, к сожалению, скорее всего, мы... Просто цікавий момент, а чи можуть такі ось активісти... Ага, я поставлю питання після дзвінка. Вітаємо, як вас звати? Здравствуйте, меня зовут Эльвира Владимировна. Можно мне задать вопрос товарищу адвокату, юристу? У нас четыре адвоката. Будь ласка, выбирайте будь-якого. А ведь разное количество этого препарата. Вот, например, у него голова болит, он цитрамон пьет? Или он не знает такой препарат? Может, мы и цитрамон запретим? Есть такие препараты, которые просто наркоманы не могут оттуда ничего достать. Но из-за того, что вот если вот так вот, ну это даже не принципиально, а просто вот так вот огульно запретим и все. И по любому поводу, особенно сейчас, когда врачи на дом не ходят, и надо идти в поликлинику, за цитрамоном будет, это вообще это полный абзац, как говорится, то, что вы предлагаете. Да. Спасибі за ваш дзвінок. Ну, все ж таки, якщо так іти і далі, тут можна і каву забороняти. Ну, давайте так. У нас нет цитрамонової наркоманії, но у нас є кодеїнова наркоманія. Одна таблетка содержит 0,8 мг кодеїна, который в печені превращается в морфін. І привикання жорсткое, фізичне, як морфіну. И, возможно, вы видели в спальных районах целую кучу пустых блистеров валяющихся, где написано кадепсин, катерпин, и ни разу я не видел, чтобы было написано цитрамон. Поэтому здесь действительно законодатель правильно урегулировал, в зависимости от степени общественной опасности того или иного вещества, какие вещества подлежат рецептурной продаже, а какие не подлежат. И я, допустим, болел вот недавно, кашлял, я покупал кадепсин, все в порядке, я покупал кадепсин, то есть один блистер можно совершенно спокойно купить, он действительно хорошо помогает от кашля, но если съесть там два этих блистера, можно улететь в космос. Поэтому здесь я должен сказать, что я полностью соглашусь с законодателем, действительно есть какие-то механизмы, которые позволяют хоть как-то уменьшить уровень общественной опасности этих веществ. И таким образом, за счет ограничения торговли, свободной торговли этими веществами, снизить количество людей, больных наркоманией. Дякую, Євгене. Але по суті, ми говоримо про те, що ніякого немає зниження, все одно можна стати в кінець черги і
придбати там знову ж таки цей препарат. Да. Ми говоримо, знову ж таки повертаємося до того, що немає якогось певного системного контролю в сфері там, не знаю, медичних препаратів, в сфері алкоголю, тютюну і так далі. Мені здається, все-таки з боку держави, з боку правоохоронних органів потрібно якось в цьому моменті включатися і, можливо, навіть, скажу більше, не провокувати такі ситуації своїм халатним ставленням до даних ситуацій. От ви зазначили, що, наприклад, ви свідок якихось там адміністративних чи кримінальних правопорушень, от, і, по суті, ви можете використати своє право заявити про це правопорушення, дочекатися там 2-3 годинки патрульних, до того часу вже нікого не буде, ви витратили час, втратили своє... Навіть мене не буде через 3 години. Так, і навіть у вас є також інші справи. Я думаю, кожен громадянин саме цим керується, коли бачить, що здійснюються якісь адміністративні чи кримінальні правопорушення мілкі. Вони розуміють, що ну, це нічого не дасть. Поліція прийде, скаже, а чим ви це можете довести, а як ви це бачили, чим це зафіксовано і де ті люди. От. Тобто ми маємо побачити, що коїться там якесь певне адміністративне чи кримінальне правопорушення. Ми маємо зробити громадське затримання, є таке поняття, і маємо ще шанс, вибачте, отримати якихось собі тілесних ушкоджень, після чого на нас ще напишуть заяву в поліцію про те, що ми напали там на якихось людей. Відповідно, от всі оці, вибачте за слово, нескладухи породжують ті ситуації, що ми маємо на сьогоднішній день. Дякую. Вам, знаєте, максимум, що я можу зробити, це зауваження продавчині. Тому що дійсно витрачати там 2-3 години, чекати поліцію, склати протокол, часу на це немає. І почути про себе щось новеньке. Інколи чую, інколи все ж таки сприймаю з розумінням. Тому ось так, 50 на 50. Я дякую вам за те, що завітали, за Спасибо. Роз'яснення. Андрій Степаненко, Наталія Мироненко, Євген Стельмах та Євген Іванченко були гостями цієї інформаційної години. Мене звати Євген Салтан. За 10-15 хвилин дивіться проєкт «Одеса. Мої мечти».